Вітаю! Разом із ранком на UA Дніпро ми починаємо нову рубрику «Мій мальовничий край», з якою будемо знайомитися з нашим рідним краєм, а також дізнаємося, що наші містяни та гості міста Дніпро знають про міста Дніпропетровської області. І, звісно, почнемо ми з обласного центру, з нашого міста Дніпро. Водоспад у Дніпрі, рукотворний поріг на схилах Монастирського острова в місті природного виступу гірських порід. Три варіанти відповіді. Має назву. Поріг Ревучий, Дніпро Ревучий або Острів Ревучий? По-моєму, Остров. Поріг Ревучий. Второй ответ. Острів Ревучий. Острів. Поріг Ревучий. Дніпро Ревучий. Я думаю, що поріг, мабуть. Поріг Ревучий. Поріг Ревучий. Єдиний в Україні музей ракетно-космічної техніки знаходиться у Дніпрі, у Києві, у Кам'янському. У Дніпрі. У Кам'янському. Дніпрі. У Дніпрі. У Дніпрі. У Дніпрі. Ви у Дніпрі. Я думаю, що у нас, мабуть. У Дніпрі. Ракетна космія у Дніпрі. Набережна річки Дніпра – одне з найкрасивіших місць міста і найдовша набережна у Європі. Її довжина – близько 30 кілометрів, близько 44 або близько 62. 62. Ну, 62 – це, по-моєму, в ряді. Ні, хоча 62. 30. 44. 30. Ну, мабуть, другий. 30, по-моєму. Давайте серединку виберемо. 30. 62. Дніпровський театр одного актора має назву «Крик, сміх, плач». Крик. По-моєму, сміх. Плач. Дніпровський театр одного актора має назву «Крик, сміх, крик. Плач». Правильно. Крик. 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 Плач. Парк у місті Дніпро, якому знаходиться природне озеро та літній театр. Це парк Лазаря Глоби, парк Тараса Шевченка або парк Богдана Хмельницького. Парк Лазаря Глоби. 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 Парк у місті Дніпро, якому знаходиться природне озеро та літній театр. Парк Лазаря Глоби, парк Тараса Шевченка, парк Глоби. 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 Парк Глоби. Глоби. Парк Глоби. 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 Дніпропетровська діорама «Битва за Дніпро» найбільша в Україні та друга по площі у Європі. Її площа 700 квадратних метрів, 900 квадратних метрів або 1000 квадратних метрів. 700. 700. Второй ответ. 700. 1000, наверное. Не знаю, ну пускай 700 будет. Ну давайте 900. 900. 700. Найбільший єврейський комплекс у світі – Менора, Каскад та Атріум. О, я не знаю. Я ще это я не знаю. Знаю, що найбільший, но не знаю. Не знаю, да. Каскад. Менора. Найбільший єврейський комплекс у світі має назву. Правильно. І найбільший єврейський центр у світі. Минора, Каскад, Атриум. Минора. Минора. Найбільший єврейський Минора. Центр у світі. Минора. Минора. Атріум. Про цікавинки нашого міста Дніпро ми з вами дізналися, а ось наступний випуск нашої рубрики буде присвячений місту Кам'янське. До зустрічі.